Ще один ніж у спину Путіна. Спочатку від Пашиняна, тепер від Токаєва. Що сказав німцям президент Казахстану і до чого тут Україна? Зараз розповім усе по порядку. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Казахстан не допомагатиме Росії обходити санкції. Про це заявив президент країни Касим Жомарт Токаєв. Сказав він це у присутності німецького канцлера Олафа Шольца на спільній з ним прес-конференції. Токаєв натякнув, що Астана підтримує антиросійські санкції. Послухаємо пряму мову. Однозначно заявила о том, что будет следовать санкционному режиму. Мы имеем контакты с соответствующими организациями по соблюдению санкционного режима, и каких-либо опасений немецкой стороны в отношении возможных действий, направленных на то, чтобы обойти санкционный режим, мне кажется, не должно быть. Крім цього, лідер Казахстану зробив ще кілька важливих заяв. Зокрема, Токаєв закликав припинити воєнні дії на території України. Він виступив за якнайшвидший пошук миру і переговори. Однак, на відміну від Кремля та його союзників, президент Казахстану акцентував – пошук компромісу повинен врахувати інтереси обох сторін. Тобто не тільки Москви та путінського режиму. Втім, Токаєв так і не зміг запропонувати шлях до цього діалогу та як взагалі досягти завершення війни. Увага на екран. Казахстан выступает за немедленное прекращение военных действий, за мирные переговоры на основе устава Организации Объединенных Наций. Но платформа переговоров пока не ясна, на какой основе можно было бы вести переговоры. Поэтому наступает эра разумной, рациональной, я бы сказал, мудрой дипломатии. Нужно прекращать взаимные обвинения и вести деловые переговоры с тем, чтобы найти приемлемую для обеих сторон основу мирних переговорів. Також Токаєв намагався знизити градус паніки щодо можливого вторгнення РФ до Казахстану. Він нагадав, що між країнами найдовший у світі наземний кордон – майже 7 тисяч кілометрів. Однак при цьому, мовляв, жодних територіальних суперечок немає, а Астана дружить із Москвою. Втім, дії красномовніші за слова. Буквально цього літа Казахстан оголосив про початок зборів сил територіальної оборони. Вони мали тривати 3 доби і пройти в Петропавловську, що на півночі країни. Тобто, фактично, біля російського кордону. Зауважу, що саме на цій території проживає найбільша кількість етнічних росіян, які час від часу проявляють сепаратистські настрої. Ба більше, рішенню провести військові збори передували постійні вкиди від російських пропагандистів щодо права на північні землі. Один з таких – Дмитро Стєшин. Він заявив, що Росія нібито подарувала ці території Казахстану 1991 року. Нічого не нагадує. Мантра про історичні землі. Улюблена тактика Путіна перед потенційним вторгненням. Давайте послухаємо. Ситуація на Україні чітко відзеркалюється на Казахстан. Там теж огромні області, заселені російськими. Я вважаю, що у нас є історичне право на ці землі. Это промышленный край. Это города, которые строили наши предки. Вот. Почему мы их подарили в 91-м? На основании чего? Схоже, що Токаєв розуміє усю небезпеку, яку собою являє путінський режим. І не завжди йде на повідку російського диктатора, як, скажімо, Олександр Лукашенко. Яскравий приклад – червень цього року, розпал бунту Євгена Пригожина і марш на Москву. Імідж Путіна, як сильного авторитарного диктатора, остаточно підірваний. Президент РФ тоді кинувся телефонувати усім своїм ситуативним союзникам, у тому числі і Токаєву. Той вислухав Путіна і зазначив, що усі події навколо повстання – внутрішня справа Росії. Про це чітко за підсумками розмови написала прес-служба казахстанського лідера. І як показав розвиток подій, Токаєв і Астана жодним чином не допомагали Путіну втриматись у кріслі. На відміну від того ж Лукашенка, який, з його слів, став рятівником режиму російського диктатора
вийшовши на зв'язок із Пригожиним і відговоривши його йти на Москву. Загалом відносини між РФ та Казахстану стали значно прохолоднішими, причому навіть на рівні пересічного обивателя. Звісно, усе це сталося на тлі повномасштабної війни Росії проти України. Наприклад, цього місяця у Казахстані вирішили скасувати льодове шоу дружини Дмитра Піскова – Тетяни Навки. Воно мало пройти 23 грудня в Алматы. Місцева влада запевнила, що пішла на такий крок лише за проханням самих організаторів. Однак ця версія виглядає не надто правдоподібною. І ось чому. У Казахстані вже скасовували виступи артистів, які підтримали війну проти України. Зокрема, 14 вересня вирішили відмінити виступи команди КВК «Камузяки» в Астані та Алматы. А все через скандальний концерт фронтменів команди біля меморіалу Саурмугила, що на окупованій Донеччині. Друзі, як вважаєте, чи свідчать подібні випадки зустріч Токаєва із Шольцем та про українські заяви про бажання Казахстану вийти із-під крила Росії? Діліться думками у коментарях під випуском. На цьому я вам дякую. Зустрінемось.